Полтавщина цьогоріч може розраховувати на 5 мільярдів 277 мільйонів гривень лише. Тому, наприклад, понад 7 мільйонів гривень на реалізацію програми комунікації влади з громадськістю та розвитку інформаційної сфери – це забагато, переконані більшість депутатів. Реальною цифрою вважають 800 тисяч гривень на рік. Що таке регіональна програма? Це сукупність взаємопов'язаних завдань і заходів, узгоджених за строками та ресурсним забезпеченням. Наголошую, ресурсним забезпеченням, щоб це не були пусті програми. Тому не мають визначати обсяги фінансування, які не передбачені обласним бюджетом. Економлячи, Полтавська обласна рада вже заборгувала заробітну плату працівникам деяких своїх підрозділів. Тому зволікати зі затвердженням програми комунікації – це гратися з вогнем, наголошує директор департаменту інформаційної діяльності обласної державної адміністрації Вадим Штефан і перераховує першочергові видатки. Забезпечення діяльності обласного комунального агентства новини Полтавщини в сумі 505 тисяч і на забезпечення діяльності наукового редакційного підрозділу Центру по дослідженню історії Полтавщини Полтавської обласної ради. У новій редакції обласного бюджету доведеться врахувати і те, що зменшилася субвенція з державної скарбниці на соціальний захист населення на 223 мільйони гривень. В тому числі субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам тимчасово державної допомоги дітям та допомоги по догляду за інвалідами першої чи другої групи внаслідок психічного розладу – 74 мільйони 900 тисяч гривень. А от галузі охорони здоров'я пощастило більше. Понад 30 мільйонів гривень протягом року витратять на капітальні ремонти районних лікарень та придбання сучасного медичного обладнання. Вже дуже багато років не було ніяких капітальних видатків в цій галузі. І я рада, що ми в цьому році маємо можливість всі ці мільйони відправити на те, щоб покращити умови. Якщо говорити про інтернати, то проживання, якщо говорити про лікувальні заклади, то умови лікування наших людей. Капітальні видатки також запланували на розвиток освітньої галузі, фінансування культури та спорту. Зокрема, цьогоріч мають намір відреставрувати приміщення обласної філармонії та реконструювати системи теплопостачання історичної будівлі – маєтку Оболонських у селі Вишняки Хорольського району.